Робота над законодавчою базою децентралізації в країні тривала з 2010-го. За 5 років розробники реформи удосконалили проект концепції. З державного бюджету на такі зміни в адміністративному розподілі виділили 3 мільярди гривень. Місцевим громадам з цієї суми перепаде близько 900 мільйонів. Якщо розділити це поміж всіма областями, сума залишиться скромна. Тож радам та громадам радять поспішити. 900 мільйонів – це вроді би багато, наприклад, для Хмельницької області, для України це мало. Але хто перший почне, той буде претендувати на ці гроші. Хто буде в кінці, той залишиться без грошей. Анатолій Ткачук, колишній парламентар та наш земляк, зізнається, провести реформу швидко не вдасться. Взятий за приклад європейський досвід децентралізації не завжди можна втілити в життя в Україні. Проте формувати цивілізовані засади суспільства реформатори пропонують вже зараз. Буде зроблені зміни. Зміни для процесу чи зміни для результату. Як на мене, найважливіше кожній людині, незалежно де вона проживає, мати певний набір умов для нормального життя. Тобто має бути безпечне середовище. Якщо ти, не дай Бог, захворів, тобі мають надати допомогу. Твої діти мають вивчитися і отримати хорошу освіту шкільну, щоб потім можна було отримати хорошу освіту в університеті. Щоб на вулицях можна було хоча б пройти, не кажучи вже проїхати, щоб ввечері відбувалося освітлення. І щоб ми мали місце праці. Згідно положень реформи, влада повинна нести максимальну відповідальність за довірені громадою ресурси, а ще посилювати повноваження місцевих громад. Автори проекту реформи з децентралізації запевняють, великих кадрових скорочень не буде. У Хмельницькому районі 5 сільських рад вже підписали угоду про добровільне об'єднання.